на вартість суверенітету держави в Україні відзначають День морської піхоти. Близькосхідне протистояння. Вашингтон і Тегеран обмінюються погрозами і брязкають зброєю. Черги, ажіотаж і військовий намет. У столиці стартував книжковий арсенал 2019. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. Указ президента про дострокові парламентські вибори в Україні набув чинності. Сьогодні документ офіційно опублікували в урядовому кур'єрі. Нагадаю, в тексті йдеться про передчасне припинення повноважень Верховної Ради та призначення дочасних виборів на 21 липня 2019 року. Відповідний указ Володимир Зеленський підписав у вівторок після консультацій з головами фракцій та керівництвом парламенту. Як відомо, чергові вибори до Ради мали відбутись восени. Але під час інавгурації глава держави заявив, що розпускає депутатів. Напередодні Верховна Рада провалила законопроекти президента Зеленського, які передбачали зміни до виборчого законодавства. Зокрема, скасування мажоритарної системи та зниження прохідного бар'єра для партій до 3%. На середу глава держави скликав позачергове засідання Ради. Втім, нардепи відмовилися внести законопроекти до порядку денного. За проголосували лише 92 депутати. Після цього спікер парламенту Андрій Парубій закрив засідання. Володимир Зеленський відреагував на провалення його законопроєктів у Фейсбуці. Там написав, що старі політики обрали стару систему, бо лише вона дає їм шанс продовжити політичне життя. І закликав дати їм відповідь 21 липня. Українські армійці попередньої доби ліквідували на Донбасі 3 бойовиків та вивели з ладу ворожу техніку – військову вантажівку та БМП. Машину піхоти противника виявили в смузі відповідальності 24-ї бригади імені короля Данила завдяки аеророзвідці. Відео влучного удару розмістив у Фейсбуці фонд «Повернись живим». Попри постійні обстріли окупантів, вояки контролюють ситуацію на лінії розмежування, звітують у штабі. Напередодні під ворожим вогнем опинилися опорники об'єднаних сил біля Попасної, Новоолександрівки та Золотого 4. Російські найманці накривали з потужних артилерійських систем, великокаліберних мінометів та гранатометів. Один боєць ЗСУ поранений. Про ситуацію на Світлодарській дозі в матеріалі Руслана Смещука. Ще кілька років тому село Травневе на так званій Світлодарській дозі поблизу Горлівки було сірою зоною. Тепер воно під контролем України. Оборону тут тримає полк Нацгвардії «Азов». Вони, виходить, скручують самоліквідатори з СПГ, з зарядом. І вони, виходить, літять, ну, поки можуть літати. І в основному вони падають от на от цих огородах. Населення знаходить їх, обращаються одразу к нашим ребятам. На відстані менше ніж кілометр укріплення бойовиків. От ті труби та споруди – то так звана гольмівська промзона, і там вже знаходяться позиції супротивника, тобто лінія зіткнення тут проходить дуже близько до села. Ну і взагалі от тут краще довго на відкритій місцевості не знаходитися. Прилетіти може будь-що, від кулі до снаряда. Бойовики активно застосовують тут бронетехніку та гранатомети. Проте останні кілька днів на цих позиціях – тиша. Супротивник намагається використати перемир'я для того, щоб провести інженерні роботи, закопатися, побудувати нові позиції. До цього ворог доволі часто використовував бронетехніку, там БМП-1, БМП-2. Дуже часто навіть в населені пункти залітали, настільки перелякані, що вони не наважуються підходити до нас ближче, бо знають, що тут стоїть Азов. На вулицях селища гори битого шифру. Дається в знаки близькість до лінії фронту. Наразі у Травневому мешкає понад 80 людей. З одного боку лінія фронту, з іншого – суцільне бездоріжжя. Навіть воду сюди завозять. Такі діжки встановили благодійні організації. Як в ямі. От якщо в нас грязь, ми сидимо, як мишоловки. Сюди ніхто не заїде. Води в нас нету. За воду допомагають. Питання. У нас теж автолавка приїжджає. Понедільник, середу. Воєнні ребята приїжджають. Середу, суботу хліб нам привозять. Також волонтери приїздять сюди, щоб надавати людям медичну та психологічну допомогу. Сприяють в оформленні необхідних документів.
это пенсии, соцвыплаты, инвалидности, то есть все вопросы, которые я могу решить и помочь. То есть в госструктуры хожу. Та іноді корективи в роботу волонтерів вносять черговий ворожий обстріл. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Євген Марчук, який раніше представляв Україну на переговорах у Мінську, пояснив, чому зривається обмін заручниками за принципом «всіх на всіх». Російська сторона стверджує, що нічого не знає про 80 осіб зі списку українських бранців. Нагадаю, раніше Київ передав Москві перелік 107 заручників для обміну за принципом «всіх на всіх». Але окупанти підтверджують, що у них лише 27 прізвищ. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Свято започаткували в 2014-му. Однак до 17-го року морських вовків вшановували 16 листопада. Торік президент указом перепризначив урочистості на 23 травня. Так, глава держави приурочив їх до дати затвердження і першого присягання морського піхотинця у 1992-му. І саме цього дня 1918 року гетьман Скоропадський видав указ України морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків. Міноборони привітало армійців зворушливим відео, а керівництво зауважило, що саме ці війська завжди були і є гарантією суверенітету української держави. Морська піхота України – це еліта не тільки військово-морських сил, а й Збройних сил України в цілому. Наше гасло «Вірне завжди» означає, що вірне плече морського піхотинця – це спокій громадян та держави в цілому. Тільки витривалістю, терпінням та важкими випробуваннями щодня ми нарощуємо спроможності нашої морської піхоти. Дякую за службу. В американському сенаті розглянули та рекомендували до ухвалення резолюцію, присвячену 5-й річниці Революції Гідності, повідомляє посольство України в США на своїй сторінці у Фейсбуці. У документі відзначили хоробрість та жертовність громадян під час подій на Майдані, а також поступ держави на шляху реформ та наближення до євроатлантичних норм і стандартів. Водночас резолюція засуджує агресію Росії та наголошує на необхідності збереження антиросійських санкцій, поки не буде відновлено територіальну цілісність України. Кремль закликають негайно звільнити моряків, захоплених у Керченській протоці. Окремим пунктом згадали газогін «Північний потік-2», як такий, що становить загрозу безпеці Європи та спрямований на підрив економічної стабільності України. Україну не полишає негода. За прогнозами, і сьогодні дощитиме у більшості областей, за виключенням південних. Зливи останніх днів найбільше лиха наробили на Львівщині та Івано-Франківщині. Серйозних збитків зазнали і жителі Закарпаття. Детальніше у репортажі Мар'яни Мартин. На Закарпатті за добу випала двотижнева норма опадів. Подекуди вода в річках піднялася на 1,5 метра. Підтоплено в Пузькому районі, залишається між селом Стеблівкою і Сокирницею сільпосовища, біля 150 гектарів, в селі Данилово, теж підтоплені біля 20 гектарів. Перебуваємо в стані режиму посиленого несення служби. На Іршавщині, в селі Вільхівка, жителі від ранку намагаються врятувати врожай помідорів у теплицях. Мішками зі щебенем укріплюють дамбу. Тому прийшні води. Дамба повністю зроблена, іначе перелива немає, можна пройти, подивитися. Це просто-напросто є водовипускна споруда, який ми вкріпляємо. На Виноградівщині у великих комятах жителі поспіхом збирають капусту. Капусту треба вирізати її, бо вже вода вийде, там буде все. Якщо не виріжемо її, то вода понесе. Поки одні рятують, інші підраховують збитки. У селі Боржавське негода знищила плантації цибулі, помідорів та цвітної капусти. Бачите, це все у воді, тут вже все. Перша китиця вже, дивіться, погнила вже, в неї вже нічого. У нас мітер, бо нас 15 тисяч помідорів не видно ані одну. Цілий рік пропав. За те, що дамби не роблять. Півроку важкої праці і все пішло за водою, нарікають місцеві. Прогнозують, цьогоріч Україна може залишитись без закарпатських овочів. До нас приїжджають так із других областей на помідори, вже люди дзвонять, чи є помідори, але вода все забрала, як кажуть, почти.
Загалом по області підтоплено близько 650 гектарів сільськоугідь. Пошкоджено 3 мостові переходи та зруйновано більше як 500 метрів берегоукріплень. Зараз у нас в Віршавському районі в 3 населених пунктах у Лисичеві є зруйновано десь 20 метрів погонних берегоукріплень, які робили протягом останніх 2 років у Вільниці, в Віршавському районі і Бронці. Ну, сподіваємося, що цим закінчиться. Якщо у верхів'ях, у гірських районах продовжаться інтенсивні дощі, то, на жаль, Закарпаття не уникне паводка. Синоптики радять закарпатцям запастися терпінням, адже найближчими днями покращення погодних умов чекати не варто. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Негода вирує і на півдні Польщі. Через паводки жителів кількох сіл евакуювали. Утім, синоптики прогнозують ще сильніші дощі. Кажуть, найбільшої небезпеки очікують від розливу річок. Про ризик підтоплень уряд сповіщає мешканців південних регіонів за допомогою СМС-повідомлень. Також застерігають, що можливі перебої з електропостачанням. На Запоріжжі викрили діяльність незаконного реабілітаційного центру. У приватних будинках проти волі утримували близько 80 людей. Серед них пенсіонери, а також алко- та наркозалежні. Правоохоронці встановили, недужих у закладі не лікували. Пацієнти жили в антисанітарних умовах і на голодному пайку. За таку реабілітацію родичі щомісяця сплачували від 8 до 12 тисяч гривень. Оперативники встановили 4 організаторів оборудки, 3 затримали. Збудували і закрили. Народний дім, який іще торік урочисто відкривали на Прикарпатті, не працював жодного дня. Виявляється, заклад так і не здали в експлуатацію. Чому, з'ясовували мої колеги. Народний дім у селі Белелуя зводили понад 10 років. Розпочали ще 2008-го і торік нарешті відкрили. І у кожного смутко і війна. Не встигли гості роз'їхатися, як клуб зачинили, а всі свята в селі і понині проводять у школі. Глухо, думали, що буде свято Різдвяні. Буде Шевченка, буде це відбуватися тут дійсно, то нема далі. Як не було, так і нема. Глядацька зала Народного дому. Після гучного відкриття жодних заходів тут не проводили. А підлога уже в жахливому стані. Дошки, скоріш за все, були невисушні, через що почали вздуватись. Як пояснив сільський голова, за документами будівлю і досі не здали в експлуатацію. Він на даному часі не завершений, будівництво. І на даний час ми паперів не маємо на відкриття. Ну, щоб запустити людей, не дай Бог, що станеться, самі розумієте. Паде комусь на голову, хто буде збив. Перший – голова сільської ради. Участі в будівництві клубу сільрада не брала. Єдине – закупили крісла, тумбочки та облаштували огорожу. Ключі від новобудови сільський голова отримав лише 2 тижні тому, коли історія набула розголосу в ЗМІ. У районній раді запевнили – про ситуацію нічого не знають. Ці питання всі до обласного управління капітального будівництва. Вони замовник, вони розпорядник коштів, тому вони там. Які там справи, я не знаю. Навіщо відкривати народний дім, щоб за півроку його закрити? В обласному департаменті будівництва дізнатися не вдалося. Керівник уже тиждень як на лікарняному. А от антикорупційні експерти дуже зацікавилися цією історією. Змова учасників на тендері. По-друге, це невиконання умов договору чи неналежне виконання. Це розбиття суми коштів, які виділені на закупівлю товарів, розбиття задля уникнення конкурентної процедури. Постфактум документи підписувалися і переводилися кошти. Порушенням фахівці вважають і поспішне відкриття установи, адже це означає, що чиновники офіційно прийняли у підрядників об'єкт. І тепер, навіть якщо виявлять якісь недогляди, змушені будуть закрити на них очі. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Сьогодні почалися вибори до Європарламенту. Триватимуть вони 4 дні, охоплять майже 450 мільйонів громадян. Голосуватимуть виборці всіх 28 країн ЄС. Кожна з держав обирає найзручнішу дату. Приміром, у Великій Британії волевиявлення відбудеться сьогодні, у Чехії – в п'ятницю, на Мальті – в суботу, у Франції – в неділю. За результатами країни направлять до Європарламенту своїх депутатів-представників.
Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей може оголосити завтра про відставку. Так вирішила, бо міністри не приймають її позицію щодо Брекзиту, повідомляє видання «Таймс» із посиланням на джерела в уряді. За даними ЗМІ, багато прихильників Мей відмовили їй у підтримці після того, як очільниця Кабміну пообіцяла депутатам винести у вівторок повторно на голосування питання референдуму про вихід з ЄС. Тим часом про свою відставку вже оголосила лідер Палати громад Британії Андреа Літсон. Це вже 36-те звільнення високопосадовця за прем'єрства Терези Мей. Переважна більшість зо 20 урядовців пішли саме через проблеми з Брекзит. Сполучені Штати можуть збільшити військовий контингент на Близькому Сході через погіршення ситуації з Іраном. За даними Reuters, наразі Пентагон розглядає запит від Центрального командування Збройних сил США на спорядження до регіону ще 5 тисяч армійців, а також додаткових протиракетних комплексів «Патріот» і кораблів. Нагадаю, протягом минулих тижнів відносини Сполучених Штатів та Ірану істотно погіршилися після того, як Тегеран офіційно припинив виконувати ядерну угоду та почав погрожувати війною Вашингтону. Своєю чергою Дональд Трамп обіцяв Ірану знищення, якщо Україна і далі провокуватиме конфлікт. Сполучені Штати намагаються знайти компроміс щодо придбання Туреччиною російських систем С-400, оскільки хочуть і надалі підтримувати відносини з Анкарою, як одним із важливих союзників в НАТО. Про це в Брюсселі заявив новий головнокомандувач сил Альянсу в Європі Тодд Волтерс. Нагадаю, 2 роки тому Анкара домовилася з Москвою про закупівлю 4 дивізіонів російських зенітно-ракетних комплексів на суму 2,5 мільярди доларів. США виступили проти угоди, вимагаючи від Анкари відмовитися від цих ракет на користь американських систем «Патріот». 6 людей загинули, понад 200 постраждали через протести у столиці Індонезії Джакарті. Громадяни вийшли на вулиці, невдоволені результатами виборів, на яких переміг чинний президент Джоко Відодо. Мирні демонстрації переросли в сутички з поліцією. 250 мітингарів затримали. За словами правоохоронців, насилля розпалили намовники, які навмисне приїхали до столиці. Протестувальники звинувачують силовиків у використанні бойових набоїв. У військових із собою не було зброї. Вони застосували щити та гумові палиці, але не вогнепальну зброю. Тож вони не могли вбивати цивільних під час протестів. Загиблі стали жертвами бандитів, а не силовиків чи протестувальників. Бандити нападали на поліцейські відділки, палили машини та щиняли безлад. У Бразилії може прорвати ще одну греблю. Поблизу міста Барао-де-Кокейс, усього за 60 кілометрів від місця попередньої трагедії. Місцева влада розпочала евакуацію жителів найближчих районів. Наразі вже вивезли близько 500 осіб. Нагадаю, через прорив дамби поблизу міста Брумадіньо цьогоріч у січні загинуло близько 2,5 сотень людей. Десятки зникли безвісти. Середньовічну броварню відновлюють ченці з монастиря Грімбергена, що в Бельгії. Вона згоріла 2,5 сотні років тому, утім рецепти солодового напою вціліли. Як святі отці починають свій бізнес, розповість Анна Філь. Гасло аббатства Грімбергена – горіти, але не згорати. За всю історію, а це майже 9 століть, монастир палав тричі. Востаннє – під час Французької революції. Тоді полум'я знищило і старовинну броварню. Та монахам вдалося врятувати книги з рецептами пива. Їхні нащадки провели рік в архівах, вивчили тисячі документів. І нині готові відновити загублену броварню. Отець Карл вже опанував мистецтво пивоваріння на спеціальних курсах. Для нас важливо пам'ятати про спадщину, про традиції наших предків. Пивоваріння та релігійне життя тут завжди були взаємопов'язані. І зараз у нас є змога відкрити власну невеличку броварню просто в аббатстві. Ініціативу жителів аббатства підтримала влада Грімбергена. Монахи відкриють своє підприємство на тому ж місці, де воно було 2 століття тому. Варитимуть напій з власних продуктів, як це робили їхні попередники. У нашому рецепті особливі дріжджі, а ще місцеві інгредієнти. Наприклад, ми почали вирощувати хміль в садку поруч з монастирем. Також співпрацюємо з місцевими фермерами.
Монашу броварню зроблять відкритою для туристів. І запрацює вона вже наступного року. Вторговані з продажу напою кошти йтимуть на щоденні потреби монахів і для тих, хто звертається в аббатство по допомогу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Геній кардіохірургії, закоханий у життя та дбайливий батько. Саме таким пам'ятають лікаря Геннадія Книшова. У Києві напередодні презентували книжку-біографію, яку написала його донька. Що на її сторінках, розкаже Катерина Сривкова. Його вважають батьком української кардіохірургії. На рахунку Геннадія Книшова близько 8 000 врятованих сердець. І це якщо не брати до уваги тих, кого спасли його учні. Коли я виконую операцію, я завжди вспоминаю Геннадія, тому що іменно вважаю його своїм першим учителем по кардіохірургії. Якщо Амосов відкрив інститут, да, і створив інститут, то Геннадій Васильович зробив кардіохірургію во всій Україні. Іменно з його допомогою во всіх обласних центрах працюють кардіохірургічні відділення. Пані Лариса – пацієнтка Геннадія Васильовича. Її прооперували понад 40 років тому. Була майже безнадіжна, але один шанс був і оказався мій, благодаря Геннадію Васильовичу і зустрічі з ним. Я написала йому письмо. Ви представляєте, він мені відповів. На печатной машинке. Спасибо, дорогая Лариса, за то, что ты написала такое письмо. Сейчас не каждый помнит добро, и было очень приятно его получить. Цей лист знайшла донька Геннадія Васильовича Наталія Книшова, коли збирала матеріал для своєї книги. Спасибо вам за весточку. Я представить себе не могла, що ви можете відповідати мені, простому вашому пацієнту. «Серце тобі не хочеться покоя» – так назвала свою книгу дочка кардіохірурга. Наталія Геннадіївна розповідає, на сторінках жодного офіціозу. Я пишу, як доча своєму отцу. Яким я його бачила, яким я його відчувала, як я його любила. У мене багато було спорів з видавцями, тому що вони говорили, що потрібно написати о масштабній лічності, об академіці. Да, таким його знають, але його ніхто не знає таким, яким його знала я. Ця книга несет и не только просветительский характер и просветительскую роль, она показывает и будет показывать многим поколениям, как надо было жить, как надо было любить жизнь, как надо было любить людей, как надо было служить обществу и людям. Поки що книга вийшла обмеженим накладом, як подарунок для друзів та колег. Та незабаром випустять додатковий для університетських та громадських бібліотек. Катерина Сривкова, Сергій Дубінін, новини, телеканал «Інтер». У столиці стартував книжковий «Арсенал-2019». У програмі презентації майже півсотні новинок, десятки перформансів, ярмарок ілюстрацій, зустрічі та автограф-сесії з українськими та іноземними авторами. На відкритті побувала Ольга Клюєва. Чекали довго, з 9 ранку, щоб потрапити. Черги, ажіотаж і невеличкий скандал – це вже типові прикмети книжкового арсеналу. Цього року про неможливість представити свої твори на головному книжковому ярмарку країни заявили письменники, які пишуть про війну. Без жодних пояснень організатори відмовили в участі спеціалізованим видавництвом. Міністерству у справах ветеранів довелось втручатися. Так, ми перемогли. Тут у нас більше 80 книжок. Майже жодна з котрих не потрапила би сюди, якщо б цього намету не було. Тому була чи змова, чи якісь російські засновники, це не моя мета, це виясняти все. Моя мета – максимально дати можливість людям побачити ветеранські книги. Для військової літератури встановили окремий намет перед входом. І, як стверджують продавці, інтерес до теми українсько-російської війни у читачів не зменшується. Подивіться, ми ще не почали працювати, а люди вже приходять і просять нас продати книжки. Звичайно. Це цікаво людям. Соціологія фіксує тривожну тенденцію. Понад 60% українців за весь минулий рік не прочитали жодної книжки. Видавці спостерігають падіння попиту на розважальні книжки за рахунок підвищення інтересу читачів до корисної літератури. Сьогодні модно читати книги, які можуть навчити, але водночас залишаються простими і теплими. Зараз модно читати книги, на яких ти можеш щось навчитися, але вони написані простою мовою. Останніх 2 років спостерігається тенденція, що люди трохи змучилися від більш серйозної літератури і йдуть до більш простої, до більш зрозумілої. Також продавці не перший рік констатують, що переважна більшість покупців книг в Україні – це жінки. Читачки визнають, як легко на книжковому арсеналі втратити контроль за грішми. Я свою картку взагалі залишила, бо в тому році я мала необережність прийти і просто всі кошти, які були, я витратила на купівлю книг тут. Свято книги на Печерських пагорбах триватиме до кінця тижня.
Ольга Клюєва, Максим Чемлін, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Доброго вам дня і до зустрічі завтра.